Can I put my, is it too much to ask for? Yeah. Can I put my hips on your skin, baby? Much to ask for? Привіт всім! Наші обіцянки міцні як бетон, тому ви дивитесь наш другий влог. Я Любов Лазарів, дизайнер компанії Polygon, і я обожнюю використовувати бетон у наших проєктах. Чому і як це правильно робити, покажемо вам на одному з наших об'єктів Love Apartment. Ось такою наша колона була поштукатурена. Ми зробили опалубку, залили бетон, зараз він там сохне. І за 5 днів він буде ось таким. Завдяки своїй природній текстурі та неповторній фактурі бетон чудово виглядає в різних поєднаннях та стилях інтер'єрів. Стіни, стеля чи декор з бетону дуже часто використовуються на сьогодні в дизайні. Створити текстуру бетону в інтер'єрі можна двома способами – використавши імітацію бетону або ж використавши натуральний бетон. Імітувати бетон можна з допомогою декоративної штукатурки, використовуючи шпалери з принтом текстури бетону, або ж навіть з таких матеріалів, як плиточний клей на основі цементу. Звісно ж, будь-яка імітація не відтворить того природнього вигляду та сприйняття, що це справжній бетон. Тому, якщо ви бажаєте залишити у вашому житлі бетонні поверхні відкритими, подбайте заздалегідь, щоб забудовник не покривав їх штукатуркою чи будь-якими іншими покриттями. Щітка залишає подряпини на бетоні, а шкурка руйнує текстуру бетону. Тому ми вирішили використати інший метод – залити тонкий шар бетону поверх існуючого з допомогою опалубки. Але заливати бетон з допомогою опалубки можна тільки для поверхонь з невеликою площею, а також для міцних поверхонь, які є з бетону чи з цегли. Якщо ж ваша стіна з гіпсокартону, цього не варто робити. Для цього ви можете використати методи імітації. Якщо ви бажаєте залишити стелю бетонною, її потрібно пошліфувати, очистити від зайвого бруду та покрити матовим лаком, щоб вона не створювала зайвої пилюки у приміщенні. В даному випадку нам дісталася стеля з досить неприємним жовтуватим відтінком, тому що ще первинно вона була покрита забудовником певними маслами. Тому в даному проєкті ми вирішили покрити стелю світлим відтінком фарби. Перед нанесенням будь-яких покриттів на поверхню бетону його потрібно обов'язково ретельно підготувати. Перший етап – пошліфувати, другий етап – знежирити засобами, що мають високу лужність, третій етап – погрунтувати. Особливо добре використати ґрунтівку, що має антикорозійний ефект, особливо якщо арматура перекриття знаходиться досить близько до поверхні. Четвертий етап – покрити матовим лаком. П'ятий етап – покрити фарбою. Це ми спробували зробити на шматку стелі у дитячій кімнаті. Бетон є яскравим прикладом того, що примітивна фактура сприймається на дотик краще, аніж декоративна. Саме тому в дизайні з нього тепер роблять декоративні панелі, світильники, вази і навіть меблі та умивальники. Хоча звичайний розчин бетону приготувати досить просто з усім доступних матеріалів – води, піску та цементу, в роботі з предметним дизайном цей матеріал є не найпростіший, тому що він досить щільний і потребує ретельної підготовки форми для заливання. Можна досягнути різних ефектів поверхні – гладкі поліровані чи пористі з додаванням у масу композиту, галька, мармурова або гранітна крихта, відсів. Фантазії в експериментах з бетоном немає меж. До прикладу, у серії бетонних меблів від студії дизайну Cement дизайнерам вдалося знайти новий спосіб представлення бетону як імітації дорогоцінного матеріалу з допомогою додавання пігментів до бетонної маси. Колекція Gestalt складається з 3 об'єктів – лампи, сидіння у формі арки і низького кільцеподібного стола. Кожна деталь була відлита у форму та прополірована для створення остаточного ефекту, подібного до каменю.
Колекція меблів від студії Bentoo Design складається з бетонних столів, лавок та світильників, виготовлених із суміші керамічних відходів та бетону. Для виготовлення меблів суміш бетону і керамічних уламків виливають у форми. Таким чином яскраво виділяються видимі фрагменти чашок і навіть статуй Будди. На цю колекцію дизайнери підштовхнула проблема великої кількості відходів, створених керамічною промисловістю. Берлінські дизайнери Studio 7.5 з допомогою технології 3D-друку створили серію безперервно друкованих лавок з тканим візерунком. А ось ця консоль Whirl створена компанією Neil Aronowitz з використанням запатентованого матеріалу Concrete Canvas. Матеріалу виготовлено з тканини, просоченої цементом. Зі слухняного полотна можна сформувати будь-що – тонкий шар, стійкий до зносу, води та вогню. Я надіюсь, що змогла переконати вас, що бетон – це не тільки практично та міцно, а ще й красиво, незвично та стильно. До речі, про тренди 2019 року у світі дизайну ми теж знаємо чимало. Інформація перевірена, родом зі Стокгольму. Дивіться далі!